прогнозували, що якраз от на другій половині січня, початку лютого, нового 22-го року, можливо, вже повномасштабне вторгнення Росії. Оце тло вже кілька місяців над Україною вісить, так чи інакше. Блеф це Путіна чи не блеф? Ви як вважаєте? Я вважаю, що потрібно дуже добре аналізувати те, що говорять керівництво нашої розвідки, що заявляють власне розвідки країн-союзниць, і не просто якось рефлексувати емоційно на подібні заяви, а бачити, як держава і влада робить ті чи інші кроки на випередження подій. А Верховний Головнокомандувач Володимир Зеленський, на ваш погляд, знає? Відставка Тарана і призначення Резнікова Олексія, я це сприймаю радше як позитивний крок до змін в тому, що відбувається в Міністерстві оборони. Плюс призначення головнокомандуючим Збройних сил України Валерія Залужного, це також не то, що радше в плюс, це тотальний плюс. Я спілкуюся з військовими, з солдатами, з офіцерами. У Залужного є неймовірний авторитет, і можу стверджувати також, що цей авторитет має він і у волонтерських колах. Для нас так само не байдуже, хто здійснює безпосереднє керівництво військ.